О 8-й ранку на плацу комісаріату вишикувалось близько сотні військовослужбовців. Традиційно на початку свята під гімн України було піднято до неба жовто-блакитний прапор. Дуже важливу роль наші Збройні сили відіграють в нашій державі. На даний час ми знаємо, що сильні Збройні сили – це наша сильна, квітуча країна. Я вас вітаю зі святом, бажаю вам міцного здоров'я, наснаги і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Після чого розпочалась урочиста частина. На честь 28-ї річниці Збройних сил України привітати військовослужбовців завітало багато гостей. Не залишилась осторонь і покровська влада. Виконуюча повноваження міського голови Ірина Сущенко привітала всіх військових зі святом, а також вручила подарунок у вигляді принтера. Ми вітаємо всіх військовослужбовців з Днем Збройних сил України і дякуємо за їх службу, що вони роблять все для того, щоб на нашій землі панував мир. Дякуємо від всіх мешканців міста Покров за те, що вони дають відчуття захищеності. Ми бажаємо міцного здоров'я, сімейного тепла, щоб близьких завжди чекали, а також відчуття, що все зроблено вірно. Після багаточисленних привітальних слів великій кількості військовослужбовців було вручено різноманітні нагороди. Сміливі та мужні захисники отримали грамоти, подяки, нагородні пам'ятні знаки. А деяким з них було присвоєно нові військові звання. У лавах ЗСУ служать і чоловіки, і жінки з Покровська. Вони ті, хто бачив найстрашніше на власні очі, захищаючи жителів Донеччини, в тому числі своїх близьких та друзів, ризикуючи власним життям. Тому неможливо не зазначити важливість усіх причетних до цього свята. Тисячі українців стали до лав Збройних сил України. У кожного у них своя мотивація певна, але всі єдині, всі Збройні сили України, всі вірять в перемогу. А сьогоднішнє свято, яке ми проводимо, весело, урочисто, є лише черговим доказом того, що наші Збройні сили йдуть правильним напрямом. Тож дуже важливо, аби в наших містах проходили тільки святкові заходи на честь тих, хто служить в лавах Збройних сил України. І кожен має надію, що саме так і буде.